Вручили підозри голові облради та заступникам начальника обласної військової адміністрації. Що каже Володимир Труш та прокурор? Правоохоронці під час обшуків кабінету голови облради вилучили ймовірні вибухонебезпечні предмети. Виноградина як тенісний м'ячик. Господар з Кременця розповів про улюблену справу. Знайдені ймовірно вибухонебезпечні предмети в кабінеті голови обласної ради Михайла Головка зараз на експертизі. Про це під час брифінгу повідомив тимчасовий виконувач обов'язків начальника Нацполіції області Сергій Зюбаненко. Дійсно, працівники НАБУ звернулися в чергову частину за телефоном 102, пояснили, що виявлені предмети схожі на вибухонебезпечні, виїхала слідчо-оперативна група і вибухотехніки. Вибухотехніки як спеціалісти були допущені, оглянули, вилучили, направили на експертизу. Це були набої, це були якісь предмети схожі на вибухонебезпечні, але ще раз кажу, ми ж професійно даємо коментар. Буде експертиза, буде доведено. Буде інформація, опублікуйте, ми нічого не приховуємо. Щодо 22 людей, які втратили зір після ін'єкцій у чортковість, Сергій Зюбаненко каже так. Зараз проходять експертизи. Досить масштабні ці експертизи не можуть пройти за короткий час. І прокуратура, і орган досудового слідства з доповіді органів досудового розслідування бачать перспективу оголошення підозри. Я не буду розкривати деталі, тому що не маю права цього робити, але я думаю, що найближчим часом ми ще поспілкуємося по цій справі, і той, хто може вам інформацію дати більше, він вам її дасть. На запитання, чи будуть кадрові зміни в Нацполіції області, відповідає. Зараз так в вигляді експерименту, щоб мене зрозуміли правильно, у нас є два досить потужних підрозділи, це Чортків і Кремінець. Я в суботу провів там певні кадрові зміни, вони є тимчасовими, однозначно. Чому? Тому що, щоб мені зрозуміти, що відбувається в районах, потрібно і незалежний погляд також. І досвідчені представники, працівники структурних підрозділів ГУНП поїхали туди повиконувати обов'язки, зрозуміти, яка ситуація, на що потрібно звернути увагу. А вже потім будуть прийняті кадрові рішення. Чи ті керівники будуть на своїх посадах, ті, що були. Виконувати обов'язки начальника Нацполіції Тернопільщини, каже Сергій Зюбаненко, буде 2 місяці. За його словами, після цього керівництво прийматиме рішення, чи залишати його на цій посаді. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Це запис розмови між першим заступником голови обласної військової адміністрації та власником підприємства, у якого, за інформацією НАБУ, вимагали гроші за підписання актів виконаних робіт з будівництва та ремонту інфраструктурних об'єктів комунальним підприємством Тернопільської обласної ради. Ця розмова відбулася 23 лютого цього року. Оплачено було раз, експлуатаційне отримання два і водна арена три. Ітого ця загальна сума прийшла. Це в нас поточний середній ремонт. 5, 7, 10. Правильно? А це, за інформацією НАБУ, схема розподілу грошей між посадовцями обласної військової адміністрації та власником підприємства у відсотках. Наступна розмова першого заступника голови обласної військової адміністрації та власника підприємства відбулася 9 березня цього року. Кажи, це на вопрос. Туди 50, йому 50. Половина йому повинна. 17 березня власник підприємства зустрівся з директором департаменту капітального будівництва обласної військової адміністрації. 300. За гроші, які вимагали від підприємства, затримані обіцяли погасити борг військової адміністрації перед цим підприємством за роботи, які вже виконані та прийняті в 2022 році. Ця розмова записана під час зустрічі з головою обласної ради. От, просто вони не можуть оприділитися твої. Ні, ми їм говорили, що це все наше. Він не погодив, ми так домовилися. Все, слава Богу. А далі я з тобою закриваю. Аби отримати коментар власника підприємства, у якого вимагали гроші, ми приїхали до його офісу. На місці його не застали. Охоронець Юрій повідомив.
Сказав мені шеф, його ж немає, я його набирав. Що, звертайтесь НАБУ, вам все розкажу. Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Артем Стельмах розповів, повідомили про підозру голові Тернопільської обласної ради та двом заступникам голови обласної військової адміністрації. Сума коштів, про яку йдеться, загальна сума складає 2 мільйони 400 тисяч гривень. Корупційна схема, якщо просто виражатись, вона в чому полягала? Полягала вона в тому, що підприємство перемагало у тендері, після чого виконувало певні роботи. Це стосувалось як експлуатаційного утримання доріг, при цьому стосувалося поточних ремонтів доріг, ремонту інших та обслуговування інших інфраструктурних. Крім того, такі суми вимагались, які я вище називав, за те, щоб у подальшому підприємство певне мало можливість в подальшому отримувати певні договори з, так би мовити, місцевою владою та органами місцевого самоврядування. Схема відкату, банального відкату. На даний час саме повідомлено всім трьом особам, голові облради та двом заступникам обласної військової адміністрації, повідомлено про підозру в вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Це йдеться про висловлення прохань та одержання неправомірної вигоди службовими особами з використанням свого службового становища та безпосередньо за вчинення певних дій, які пов'язані з їх повноваженнями. Що є, відповідно, особливо тяжким корупційним кримінальним правопорушенням, санкція статті передбачає у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років, з позбавленням займати певні посади та займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Затримання своїх заступників та відео НАБУ прокоментував начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. Якщо б я мав відношення до цієї справи, я би тут біля вас не стояв сьогодні. Мені надали ще ряд документів, які були затребовані працівниками НАБУ. Ще нема вироків судів, ми не можемо коментувати це, тому що йде зараз слідство. Зараз не готовий говорити про будь-яку схему, тому що таємниця слідства раз. Друге питання – слідство встановить, хто винен, хто не винен, і чи були взагалі цей злочин. Мої заступники на сьогоднішній день є військовослужбовцями. І вони є в ЗСУ. Тому ще раз наголошую, жодних трудових відносин з військовою адміністрацією чи на вчорашній день, чи на місяць тому не було. З березня місяця. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Виноградар з Кременця Віктор Вітомський показує ранні сорти винограду, які ростуть поряд з його домом. Каже, на Тернопільщині для винограду замало високих температур, тому радить садити під відкритим небом саме ранні сорти. Мені дуже подобається такий сорт, як красавчик. Це Олега Писанки, селекціонера з Нікополя нашого. Ну, от і такий сорт. Аркадія це вже сорт, це таїровський сорт, давно відомий, він супер бомбезний. Я можу перечислити багато сортів. Слава Україні! Це відео минулорічного врожаю винограду, яке Віктор Вітомський виклав на своєму ютуб-каналі. Там чоловік розповідає, як доглядати за виноградником, чим обробляє та які сорти найкращі. І я прив'язую там, де він мені має бути, а не там, де він хоче собі зачепитися. Обрізка, посинкування, підв'язування. Виноградарством Віктор Вітомський почав займатися, коли вийшов на пенсію. У його колекції приблизно 120 сортів винограду. На присадибній ділянці та в теплицях Віктора росте приблизно 200 кущів. Кожного дня чоловік встає о 5 ранку, щоб попрацювати у винограднику до того, як настане спека. Ось він з пазухи листа росте, пасиночок, вже один листок, а на ньому ще виросло. Це обрізаю, тому що буде загущення. Ну ось він, слава Україні. Він дуже суперурожайний, він викидає по 3 гронки, але я ще перед цвітінням на одному пагоні залишаю тільки одне гронко, щоб він вчасно в наших умовах дозрів, бачите, яке гронко. І можете уявити, що ця ягода буде під 20 грам величиною, ну отакі от, ті грона витягуються великі. У теплицях, каже, виноград значно менше хворіє, проте пояснює, без хімікатів ніяк. До цвітіння використовує хімічні препарати, після – біопрепарати. В теплицях я працюю сіркою колоною. Чим вона ефективна, я її просто по ґрунту розбризгую, теплиця закрита, там гаряче та сірка випаровується, і тими парами вона вбиває всі грибки, і, до речі, так сосущих, гризущих, тих, які комашки, будемо казати, там кліщі різні. Але поряд має ще один сорт винограду, менш вибагливий, називає його виноградом для лінивих.
Ну, для лінивих його не треба вкривати, його треба менше обробляти. Ну, так для приколу собі назвав. Ну, людям так сподобалось. Грона великі, гарні, але ягоди не крупні. Ягоди такі невеличкі, ну, 6 грам максимум. Коли нові гібридні форми є, от, наприклад, є такий Еверест, там в мене рекордна ягода була 36 грам. Можете уявити? Це як тенісний м'ячик чи як куряче яйце невеличке. Зазвичай перший врожай із теплиць збирає вже на початку серпня. Той виноград, що росте під відкритим небом, достигає в кінці літа або на початку вересня. Мені ще покажу виноградник, який заложив в минулому році. Виростив в хаті, в себе в стаканчиках, і вже цього року він плодоносить в мене. Кому можете глянути, тут вже є гронка. Одне, друге гроно, третє, сигнальний урожай вже на ньому є. Це все нові сорти, новинки такі супермодні, вони дорогі, звісно, я купляв їх недешево. Але вже буду мати свій і вже буду мати свій посадочний матеріал. І вони от ростуть, бачите, я тільки вчора проходив. І вже він, до речі, от виноград росте, якщо така хороша, сприятлива погода, за добу він виростає на 10-15 сантиметрів. У цій справі виноградарю допомагає його дружина Лілія. Прополка все це на її. Плюс до того вона також допомагає пасинкувати там, прищіпувати вусики таке, щось. Ну, решта все, обробка все моя. Також Лілія навчилася маринувати виноград. На смак, каже, нагадує оливки. Класна штука. Оксана Максимлюк, Андрій Міц. Суспільне новини. Тернопільщина. Бузько вилупився у гнізді на подвір'ї старости села Плебанівка Теребовлянської громади Володимира Козака. Коли птах вчився літати, поранив крило. Відтоді він осів на місці. Ночі він за альтанкою собі знайшов місце, підвищення таке. Ну і він так собі на підвищенні ночує. Ціле літо на дворі. Головне, що коли дощ падає, він може заховатися в альтанку. Але він не ховається, він не знає такого, що там від дощу треба кудись ховатися. Вони ж на гнізді постійно і під дощем, і під вітром. Володимир розповідає, спочатку сподівався вилікувати лелеку. Я думав, можливо, що він ще почне літати, але дзвонив до лікарів, до ветеринарів, тому що він літати не буде. Ну, я вирішив його доглядати вже сам. Володимир годує бузька рибою та м'ясом. Каже, іноді птах полює на мишей. Володимир розповідає, лелеки збудували гніздо на їхньому подвір'ї у 2003 році. Відтоді вони прилітають щовесни. Таки сюди лелека прилетів, гелячку там кинув вже. Ну, ми тоді зрозуміли, тоді з сусідом, ще батько мій був тоді з сусідом, взяли також від велосипеда колесо. От, і там цвяхами прибили так, щоб легше затримувалися гелячки. Ось так вони і поселилися. Аби спостерігати за лелеками, Володимир облаштував мансардну кімнату. Цього року лелеки вже висиділи троє молоденьких леченят. От бачите, і не є. Самець полетів, напевно, по їжу, а самиця їх охороняє, щоб ніхто з чужих не прилетів. Володимир каже, через два тижні молоді лелеки вчитимуться літати і вже в серпні відправлятимуться в теплі краї. А Бузько вчетверте зимуватиме у Плебанівці. Людмила Путькалець, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина. Під час проєкту «Відомі краяни», який організували просвітяни-переселенці, які живуть на Тернопільщині, відвідали музей Соломії Крушельницької. Киянка Надія Конєва розповідає, що приїхала з донькою, аби дізнатися про творчість співачки. Переселенець із Запоріжжя Іван Палівода каже, на екскурсії, присвяченій Соломії Крушельницькій, він вперше. Мені дуже подобалась сама екскурсія, сам екскурсовод. Вона розвиложила всю інформацію, то чому ще я не знав. У екскурсії взяли участь 40 переселенців, розповідає соціальна працівниця Мирослава Загородна. Каже, під час проєкту їх знайомлять з діячами культури і мистецтва Тернопільщини. Багато з них говорять нам про це, що вони перший раз з цим зустрічаються, з нашими традиціями, звичаями. Захід організувала Тернопільська просвіта разом з Карітасом. Членкиня правління Тернопільської просвіти Галина Шод розповідає, що такий проєкт допомагає адаптуватися переселенцям. Сніжана Заверуха, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.